чи можуть мобілізувати українців, які обмежено придатні до служби. В Україні з 24 лютого 2022 року тривають загальна мобілізація та воєнний стан, під час яких не діють рішення про білий квиток, зроблені в мирний час. Нині військовозобов'язаних чоловіків від 18 до 60 років викликають для проходження військово-лікарської комісії та встановлення нового заключення. Обмежена непридатність не є підставою для відстрочки від мобілізації або звільнення від проходження військової служби, але тут є свої особливості. Обозреватель зібрав роз'яснення про те, що означає обмежена придатність та чи відправляють таких українців воювати на першу лінію фронту. Які категорії придатності до військової служби існують в Україні? Ступінь придатності особи до військової служби визначає військово-лікарська комісія ВЛК. На підставі її рішення військовозобов'язаний може бути визнаний придатним до військової служби за графами таблиці додаткових вимог до стану здоров'я А від 1 до 11, тимчасово непридатним до військової служби, який потребує лікування динамічного спостереження на певний термін. Таким, що підлягає направленню на додаткове медичне обстеження та повторний медогляд. Непридатним до військової служби в мирний час, обмежено придатним у воєнний час. Непридатним до військової служби з виключенням із військового обліку, де можуть служити обмежено придатні. Як розповіла юристка громадська організація «Юридична сотня» Юлія Засоба, обмежена непридатність не є підставою для відстрочки від мобілізації або звільнення від проходження військової служби. Людина може бути мобілізована, проте існує список обмежень за здоров'ям, які необхідно виконувати під час її призначення місце служби. Згідно з наказом Міністерства оборони України номер 402, обмежено придатні особи непридатні до служби у високомобільних десантних військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах. Разом із тим вони придатні до служби у частинах, підрозділах забезпечення, військових комісаріатах, установах, організаціях, навчальних закладах. Чи можна направити обмежено придатну особу на фронт? Немає прямої заборони щодо направлення обмежено придатного військовослужбовця в ту частину, яка виконує поставлені їй завдання на передовій або близько до неї. Це пов'язано з тим, що в законодавстві немає чіткого визначення «бойова частина», розповів юрист Дмитро Дончак. За його словами, у разі такого направлення повинні виконуватись наступні умови. Військовослужбовець із обмеженою придатністю не може бути направлений на службу в морську піхоту та в десантно-штурмові війська. У постанові ВЛК, якою було встановлено обмежену придатність, повинно бути чітко зазначено, які види служби, які посади протипоказані такому військовослужбовцю з урахуванням стану його здоров'я. Посада і вид служби мають бути пов'язаними з діяльністю саме забезпечення військової частини. Тобто не може бути посада «стрілець», «гранатометник» тощо. Водночас вас не можуть направити на виконання робіт, пов'язаних із фізичною працею, облаштування бліндажів, окопів і так далі. Якщо всі три умови виконуються, це означає, що в діях вашого керівництва немає ознак порушення законодавства, підкреслив Дончак. Якщо хоч одна з умов не виконується, військовозобов'язаний може подати письмовий рапорт на ім'я командира частини та просити перевести на посаду, яка відповідає стану його здоров'я. Як дізнатися ступінь придатності до військової служби? Фахівці ВЛК це роблять за допомогою розкладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби та пояснень щодо застосування цього розкладу. Юристка Юлія Засоба зауважує, якщо ви не згодні з рішенням чи висновком ВЛК, то можете його оскаржити у ВЛК вищого рівня чи в суді. Щоб це зробити, потрібно подати позов до суду чи скаргу до ВЛК вищого рівня. Також додаються наявні медичні документи і довідка військово-лікарської комісії. Однак пам'ятайте, що оскарження постанови ВЛК її дію не зупиняє. Якщо обмежена придатність була встановлена під час проходження військової служби там, де неможливо виконувати обов'язки за станом здоров'я, то, за словами юристки, ініціюється процедура переведення до підрозділів частин забезпечення, організацій, установ чи навчальних закладів, військових комісаріатів.